І зараз поговоримо про енергетичну інфраструктуру та про перспективи інфраструктури та України в цілому з Сергієм Макогоном, генеральним директором ТОВ «Оператор ГТС України». Пане Сергію, доброго дня. Добрий вечір. Лідери країн G7 пообіцяли ембарго на нафту. Чи обговорюється ембарго на газ? Так, такі дискусії зараз проводяться. Ми знаємо, що з газом ситуація трошки складніша, ніж з нафтою, тому що газ фактично до Європи, значна частина газу постачається газогонами з Російської Федерації, і дуже складно деяким країнам, скажімо так, замістити російський газ на LNG-газ. Наприклад, ми знаємо, що Німеччина тільки розпочинає будувати LNG-термінали. Ми знаємо, що Німеччина заявила про плани збудувати 4 нових LNG-термінали. Перший повинен запрацювати вже за 10 місяців і замінити майже 9% споживання газу в Німеччині, але це потребує часу. Тому ми знаємо, що є плани повністю відмовитись від російського газу, але це вимагає деякий час. Пообіцяла допомогти країнам, де ще немає таких терміналів. Польща пообіцяла допомогти Німеччині. Гданський нафтопереробний завод може стати до послуг Берліну, якщо там зголосяться на нафтове ембарго. Наскільки взаємопідтримка країн у цій справі пришвидшує процес? Ну, фактично, ми теж дуже зацікавлені в доступі до LNG-терміналів, тому що нам, як країні, ще потрібно імпортувати газ. У нас власного видобутку газу недостатньо для покриття наших власних потреб. І тому доступ до LNG-терміналів для нас дуже, дуже важливий. Ми, як оператор газотранспортної системи, докладаємо дуже багато зусиль, щоб створити такі можливості. Вже є можливість імпортувати газ з хорватського LNG-терміналу на острові Кирк, є можливість імпортувати газ з польських терміналів, і фактично з минулого тижня, коли запрацював інтерконектор між Польщею та Литвою, є можливість імпортувати газ із терміналів в Клайпеді. Наразі ми опрацьовуємо можливість імпорту газу з турецьких LNG-терміналів через Трансбалкальський газогін. Тому у наших українських трейдерів, постачальників є можливість купувати газ LNG і постачати його в Україну. Пане Сергію, і чи правильно я розумію, що відтак перспективи самої газотранспортної системи, вони лежать десь, ну, післявоєнні, да, повоєнні, вони лежать десь у площині оцього реверсного постачання. Правильно? Ну, я сказав би так, що нам потрібно працювати над тим, щоб нам не потрібен був реверс чи імпорт газу. Нам потрібно розвивати наш власний видобуток для того, щоб стати енергетично незалежним. Так, ми можемо надавати наші сховища українські в оренду. У нас є незалежний оператор підземних газових сховищ. У нас є можливості робити транзит газу через нашу країну, скажімо, з Польщі газ транспортувати в Угорщину, чи в Словакію, чи в Болгарію навіть, чи в зворотньому напрямку. У нас є можливості для використання нашої газотранспортної системи, але, по-перше, я хотів би сказати, що наша основна мета – це постачання газу нашому українському населенню. Все інше – це вже додатково. Ну, якщо говорити про постачання населенню, який зараз стан газотранспортної системи, яких ушкоджень зазнала ГТС, про які збитки зараз можна говорити, це важливо. Ну, збитки дуже складно оцінити. Ми поки тільки фіксуємо ці збитки, але це сотні мільйонів гривень, може мільярди гривень вже. Система працює в таких складних умовах. На жаль, у нас є значні пошкодження газорозподільних мереж в регіонах, там, де відбуваються бойові дії. Це і Харківська, це і Донецька, Луганська області. У нас наразі відключена 55 газорозподільних станцій, і, ну, значна частина цих регіонів, на жаль, без газу. Але ті регіони, які вже наші Збройні Сили
звільнили від загарбників. Ми там фактично вже закінчили всі роботи по відновленню газопостачання, і всі наші об'єкти готові постачати газ до населених пунктів. І як тільки ми отримуємо вимогу від облгазів чи міськгазів, ми готові розпочинати постачання газу. Тому, скажімо, де є можливість, ми дуже швидко ремонтуємо. На жаль, там, де немає можливості, ми чекаємо, коли з'явиться можливість, і ми будемо дуже оперативно відновлювати газопостачання в ці населені пункти. Ну, а скажіть, будь ласка, хто з міжнародних партнерів допомагає? Яка саме допомога потрібна, якщо потрібна, звісно? Ну, фактично, допомога у нас можна так поділити на дві частини. Перша частина – це технічна допомога. Ми отримуємо значну допомогу як у матеріалах, так і в обладнанні від наших партнерів. Це в основному європейські оператори газотранспортних систем. І Польща, і Італія, і Англія, і дуже багато-багато інших наших колег. Вони знають, яке обладнання нам потрібно, і дуже оперативно нам його постачають. Але також нам потрібна політична підтримка. Наразі ми вимагаємо політичної підтримки щодо обмеження транспортування газу через Північний потік 1. Ми вважаємо, що наразі існує можливість всі ці потоки, які проходять через Північний потік 1, перерозподілити між іншими системами, між польською та українською газотранспортними системами. Тому що для нас, для України, наявність транзиту – це додаткова гарантія того, що наша система, наша ГТС не буде пошкоджена. У нас немає окремо системи для транзиту і окремо для внутрішнього транспортування. Тому нам дуже важливо, щоб російські війська не знищували нашу газотранспортну систему, щоб ми могли постачати газ в населені пункти України. Пане Сергію, я дуже вам дякую за цю розмову. Це був Сергій Макогон, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Оператор ГТС України» у нас на зв'язку. Дякую вам.